Оперативники затримали дубанчанку на збуті метадону. Остання за 500 гривень збула дві таблетки наркотичного засобу. Відомо, що першу оперативну закупку поліцейські провели у лютому цьогоріч. Тоді жінка продала аналогічні таблетки. Також відомо, що затримана раніше притягувалася до кримінальної відповідальності за крадіжки. 27-річну жительку Дубна затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Відомо, що вона і раніше притягувалась до кримінальної відповідальності за вчинені крадіжки. Крім того, затримана перебуває на замісній терапії. Досудове розслідування за фактом збуту наркотичної речовини за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України триває. Відповідно до санкцій, зловмисниці може загрожувати черговий срок – від 6 до 10 років позбавлення волі.